Діти, що ми вивчали на минулому уроці? Влад? Ми вивчали на минулому уроці горючі корисні копалини. Добре. Які ви знаєте горючі корисні копалини? Віка? Ми знаємо кам'яне вугілля. Добре, ще? Діана? Добре, ще? Альона? Нафта. Нафта, так, ще? Аліна? Природний газ. Природний газ, добре, згадали. Такими ознайомилися з такими корисними копалинами горючими на минулому уроці. Женя, прошу сюди. От у нас представлені тут деякі корисні копалини. Знайди серед них торф. Ось до торф. Так, чому ти думаєш, що це торф? Бо торф бурого кольору, Так. коли його кусочок ламати, він кришиться. Добре, ще. Коли кинути в воду, то він не тоне. Добре, молодець, сідай. Так, далі Аня. Так, тобі. Знайди кам'яне вугілля. Це кам'яне вугілля. Так. Воно має чорний колір. Воно не залишає на руці, Не залишай. залишає на руці слід Так, чорний. Воно не ламається і має блиск. молодець, сідай. Так, Денис. Нафта. Ось це нафта. Так, Це рідина. так, Вона має темно-коричневий колір. добре. Вона має особливий запах Так, і вона не тоне у воді. чуть-чуть. Так, не тоне. Добре? Все? Молодці.